12 годині тут на Майдані зберуться мільйони людей з усіх кінців, з усіх куточків нашої з вами України. Тому що слава Україні, слава українцям, і разом ми сила. Дякую кожному з вас, тому що ви робите історію. Слава Україні! Дякую, Оксана. Друзі, ми всі розуміємо, наскільки важливим і наскільки важливою є наша місія. Але ми також повинні пам'ятати про тих, хто сьогодні усім серцем, всією душею з нами, тих, хто сьогодні не можуть бути присутніми на нашому Майдані, бо знаходяться за ґратами і є репресованими режимом. Це, безперечно, політв'язні. Це ті, кого засудили зовсім недавно, і ті, кого засудили раніше. І, звичайно, ми всі пам'ятаємо, що лідер опозиції Юлія Тимошенко і сьогодні продовжує свою боротьбу, знаходячись в неволі. Тому давайте ще раз і ще раз нагадаємо цій банді, що ми вимагаємо для неї Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю! І безперечно, наша перемога, в яку я вірю і переконаний, вірить кожен з вас, не буде остаточною до тих пір, поки Юлія Тимошенко не стане тут перед нами і не звернеться до українського народу з цієї сцени. Віримо! Переможемо! Слава Україні! З першого дня, з 21 листопада, я знаходжуся тут. І ви знаєте, в той день нічого не відбулося, якби не наша молодь, наше патріотичне студентство. Вони справді збудили український народ, і завдяки їхній підтримці відбулася наша революція. І мені дуже приємно запросити на цю сцену прекрасну людину, представника Батьківщини молодої, який активно працює саме зі студентською молоддю, студентськими організаціями, які брав безпосередньо участь у всіх подіях останніх днів, який певний час буде залишатися поряд з вами. Це Сергій Митрофанський. Зустрічайте. Слава Україні! Слава Україні! Я повністю, друзі, погоджуюся із Зоряном. До тих пір, поки ми є з вами тут, до тих пір, поки є Майдан, до тих пір є Україна. Друзі, і це не перебільшення. На жаль, це той факт, і він доводиться кожного дня безглуздими діями влади. І безглуздими діями тієї людини, яка волею випадка, не знаю, стала президентом нашої держави. Але не президентом народу України, це вже також точно. Сьогодні, виступаючи зі сцени, неодноразово говорили про політичних в'язнів. Я хотів би вам, друзі, розповісти невеличку історію однієї людини, активіста, журналіста Андрія Дзинці. Ви, безперечно, всі Андрія знаєте, як ви побачили його в обличчя, обов'язково згадали ті відеорепортажі за його участю як журналіста, як активіста дорожнього контролю, коли він неодноразово рятував водіїв міста Києва, водіїв представників інших регіонів від злочинних дій ДАІ. Також Андрій – це та людина, яка організовувала автопробіг до котла Межигір'я. Також Андрій – це та людина, яка організовувала допомогу, правову допомогу автобусам, які їхали до Києва абсолютно з різних регіонів, для того, щоб вони доїхали до нашої столиці. Безперешкодно. Андрій був давно, чесно кажучи, уже кістка в горлі цим правоохоронним органам, тому що він боровся за правду, тому що він боровся справді за законність. І от, позавчора ввечері,
Андрія біля станції метро Дружби народів просто викрали з вулиці, натягнувши йому мішок на голову і повезши в УБОС. Йому не дали можливості не поспілкуватися ні з адвокатом, ні з ким. На другий день Андрія привезли до Шевченківського суда, куди ми з вами разом всі відправилися. Андрій повідомив, що його, увага, його цілий вечір катували. Його цілий вечір били. Він був у напівпритомному стані. Був там за кліткою, в залі засідань суда. Йому час від часу ставало погано, він втрачав свідомість, друзі. До нього нарешті допустили карету швидкої, представників швидкої допомоги. Але, друзі, уявіть собі цинізм і абсурдні ситуації, лікаря до нього безпосередньо не допустили. О Боже, який злочинець! Лікарі надавали допомогу йому через грати. Мало того, не надавали допомогу, а просто обстежували. Після цього, увага, не менш цікаві відбуваються події. Суддя запрошує із прокурором лікаря на радчу кімнату. Ви уявіть собі, суддя забирає лікаря в нарадчу кімнату. Напевне, для того, щоб лікарю порадити. Який же ж насправді діагноз? А можливо, він просто блефує чи ще щось. Розумієте абсурдність? Хлопець напівживий в клітці сидить. Після чого? Ці представники допомоги, я тут вас повністю підтримую, ганьба. Ганьба! Ганьба! Після чого, друзі, ці медики мовчки, зігнувши голови, пішли з залу засідання суда. Ми викликаємо ще одну карету допомоги, адже хлопцю не стало краще, йому ж не допомогли. Приїжджає ще одна карета допомоги. Її не пускають взагалі на територію суда. Тільки в результаті того, що нас там було насправді тисячі, і ми змогли впливати якимось чином і тиснути морально на весь цей процес, їх допускають. Але далі дурня не закінчується, вибачте, на цьому слові. Після того, як лікарі обстежили Андрія, і присутні депутати попросили, щоб озвучили, що ж з Андрієм, уявіть собі, без оголошення перерви, порушення всіх процесуальних норм, суддя ганебно тікає з зали засідання і закривається в нашій кімнаті. Просто під час процесу став і пішов. І закрив за собою двері. Ганьба! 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 Друзі, згодом я обов'язково назву прізвище, ім'я і судді, і прокурора. Тому що цих нелюдей ми маємо знати в обличчя. Далі, друзі. Після того, як цей суддя був у нарадчій кімнаті, не зрозуміло, що там він робив, а мені здається, я вчора вже цитував всім нам відомий фільм радянський, там «Бриллиантова рука». Пам'ятаєте, був один епізод? Шеф, все пропало! Мені здається, що він забіг в нарадчу кімнату, схватив телефон і кричав: «Алло, шеф, все пропало, що робити, я боюся!» Тому що насправді нас були тисячі, які гасло, кричали одне гасло. Відпусти! Повернувшись на засідання суда, я думаю, що ви просто маєте знати це все, що там відбувалося. Для того, щоб ми всі усвідомлювали, які ми зараз з вами в небезпеці, якщо будемо опускати руки. Ми маємо бути тут, маємо об'єднуватись на Майдані і боротися за нашу державу. Іншого на вибору просто немає. Так от, повернувшись назад до зали засідання суда, насправді, Андрій адвоката доволі професійно відстоював права Андрія. Справа починала просто розсипатися на очах. Свідки почали відмовлятися від своїх показань. Раніше вони стверджували, що не бачили, як там Андрій робив якісь діяння і так далі. Зараз один за одним вони почали казати: «Та нібито й не він, нібито й не бачив». То всі думають про завтрашній день. І всі розуміють, що Янукович не вічний. Більше того, його дні вже приходять до кінця, як президента, так точно. Мікрофон включай. Так от.
Після цього цього ганебного дня. Вітаємо спільно. Після цього як суддя, як останній, вибачте, покидьок тікав. На рачу кімнату. Після того, як справа розсипалася. Пізно ввечері оголошується Андрію вирок. Все гаразд? Його звинувачують, увага, друзі, у тому, що він викрав трактор. Доброго дня всім, мене звати Богдан, я приїхав з міста Тернополя. Перше, що дуже хотів сказати, дякую вам, хлопці, дякую вам, дівчата. Ви справді робите велику справу. Люди, які не мають можливості, які страйкують в Тернополі, тиждень стоїть. Я дивився вас і вдень, і вночі. Дуже добре, що є отаке от об'єктивне, що є пряма трансляція, коли всі в курсі подій, які Динацька появився на банку біля адміністрації президента. Це об'єктивна, чиста інформація. Я хочу закликати всіх не байдужих українців, єднаємося, ми мусимо перемогти, ми мусимо скинути до влади. Кожен небайдужий, кожна людина, яка рахує себе українцем, повинна бути тут. Я не вмію водити грейди. До нас, приїжджайте. Дайте мені любого інструктора, я не знаю, ви істинно не знаєте, про що керувати. Ні, приїхав тільки сьогодні. Але це не закінчується, Андрію дають 2 місяці. Два місяці ув'язнення. Думаю, до кінця. За те, що людина не те, що не робила, навіть що хотіла, не могла б зробити. Дякую вам. Слава Україні. А тепер, друзі, до основного. А для чого це все робиться? Гра нервів. Однозначно. У кого першого смикнеться м'яз на обличчі? У нас чи у них? Безперечно, у них. Вони чекають від нас якоїсь агресії. Вони бачать, що є тисячі людей, яких це вже просто дістало. І саме тому ми зараз тут на Майдані. Цей суботній день могли бути з дружинами, з сім'ями. Але ми і з дружинами, і з сім'ями, але тут. Продовжуючи далі. Вони чекали від нас агресії, що після оголошення вироку почнуться сутички. Серед нас почали з'являтися незрозумілі хлопці в однаковому одязі і агресивно налаштовані, які були, мали противогаз, який ми вже бачили. Тобто все йшло до того, що були провокації. Після того вони, напевне, хотіли показати всьому світу, які ми з вами дикі люди, що ми п'ємося і так далі. Ви уявіть, до якого маразму дійшов Азіров, до якого маразму, назвавши нас з вами, до речі, ви знаєте, хто ви? Та ви не патріоти України ні в якому разі, ви що? Ми екстремісти! Якщо в нього не хватило розуму нас терористами назвати, ну я не знаю. Хоча після того, як вони 5 годин любовно, як голубки, із Януковичем були у Сочі, із Пупкіним, можливо, ми вже й терористами станемо. Тим не менше, друзі, ми з вами маємо бути мудрішими за них. Вони бандити, і це факт. До влади вони прийшли по бандитському, і це факт. Свої мільярди вони заробили на крові, і це факт. Тому ми маємо бути з вами мудрішими за них 10 разів. Ми маємо бути тут, ми маємо об'єднуватися, ми маємо виходити на майдани в усіх містах України. Їх це зламає. Вони не привикли діяти таким чином. Вони привикли натягати кастети, і коли напроти нього виходить також людина в кастетах. І навіть тоді вони не по-чесному б'ються, а залучають силовики і так далі. Вони не вміють грати інтелектуально, а ми можемо. Чи є наш план? Озвучений є. Чи ми розходимося? Ні. Чи в нас є настрій? Друзі, є настрій до боротьби! І хай вони це чують. Хай він із Межигір'я, як та наволоч бігає по лісі до адміністрації. І навіть тоді ми його не запустимо. Все! Твій час витік! Ми вийшли на вулиці, ми тут і ми будемо стояти до нашої перемоги! Друзі, ми вчора згадували одне гасло. І це має знати кожен, який стоїть тут на Майдані. Один за всіх! І всі за одного! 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 Друзі, я вдячний всім нашим опозиційним депутатам Верховної Ради, які тут між нами
так само захищають нас. Що буде з нами цілий день під судом? Ми відчуваємо цю підтримку. Ми маємо знати, що не дай Боже, когось із нас тут присутніх на Майдані, хоч якимось чином образять, за цю образу вони будуть покарані. Якщо не судом тим, яким є, то нашим судом, українським народним судом. Друзі, в мене не повертається язик, обговорюючи людину під прізвищем Янукович, говорити про нього як про президента. Для мене це шапкократ. Людина, яка має 2 кримінальних строки. Тому я можу одне тільки сказати. Добре, в нас і щоб ви мене підтримали. Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Побачити ці світлі очі в цих людях і віру. Я закликаю всіх, які є всю Україну, не тільки західною і там центральною, але й східною Україною, приїжджати сюди, побачити сюди середини дух цей Майдану. Бо потім будете шкодувати за це, що зараз в такий момент і втратити його. Нашому одному із наших борців, які сьогодні разом з нами. Бачили, що у нас була здорова нація. Вони нас недооцінюють. І цікаве майбутнє. Я вже неодноразово говорив. Ви давно на Майдані? Я вже 2 дні на Майдані. Але думаю, що поки що повертатися те, що не буду. Вам потрібно було не мурку вчити і грати на роялі, а історію України вчити. Для того, щоб зрозуміти, яка кров тече в наших жилах, венах. А це кров бендерівців. У людей часто виникає такі запитання відносно життя і так далі, то чорний запорожці, приїжджайте, жодних немає шестидесятників проблем в плані що організації, що тепло, гетьманська кров, чи там одягу, чи та не переламаєте ви нас бути тут і вірити в наше стояли і будемо стояти. Дякую. Тобто треба тільки спільно не здобудемо перемогу, так? І слава Україні! Віриться, що ми переможемо і наше майбутнє буде з слава Україні! Дуже дякую вам. Слава Україні! Друзі, я зараз з задоволенням надам слово одному із борців для того, щоб він мав можливість також звернутися до вас. Пан Михайло з Прикарпаття. Пане Михайле, прошу вас. Слава Ісусу Христу! Шановна громада, перш за все, я хочу вам дуже подякувати і низький уклін за те, що ви, що вам не байдуже доля нашої багатостраждальної держави, що вам не байдуже доля ваших синів і дочок, ваших внуків і правнуків. І хочу вам зачитати один вірш, який був написаний 20 років тому, але переконайтесь, що він актуальний, як ніколи зараз. Моя Україно, моя люба Яненко, що маємо робити з тобою, коли наші недруги, моє серденько, готують розправу нам з дому? Готують, не хочуть тоді супостати, щоб жили ми в новій, у вольній сім'ї. Не хочуть, щоб стали ми вільними мати, оті яничари твої. Так доки ж клятий супостат буде її топтати, святую земленьку оту, политу кров'ю діда й тата, тож станьмо дружно, взій усі за нашу Україну, якщо ми зборемо ворогів, не буде їм спочину. А нас що люди нам мовчати, коли на нашій, на землі, будуть у неї нас топтати, оті прокляті москалі. А що ми зробимо із тими, хто хоче нас в ярмо втягти? Їх будемо напевно бити, щоб знали, чиї вони сини. І їм ніхто вже не поможе. Ані москаль, ані той жит, і хай нам Господь Бог поможе оцю заразу пережити. А як здолаємо ми їх, то заживемо щасливо, на диво матінці землі і народам всім на диво. Але найбільш буде радіть квітуча ненька Україна, що ми, як діти всі її, не дали їй загинути. Слава українському народу! Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами! Героям! Бо ми українці! Героям! Дякую! Дякую!
Друзі, ви знаєте, сьогодні, як і всі ці дні, Майдан об'єднав абсолютно різних людей. Спілкуючись між собою, ми зустрічаємо професорів, кандидат наук. Вчора нами під судом була оперна співачка, спортсмени, студенти. Всі разом тут. Я хотів би представити представника українського козацтва, пана Степана, який, перебуваючи тут, створив уже невеликий хор, і він зараз нам заспіває чудову пісню. Прошу. Високоповажне товариство, я роздав багатьом ці листки з піснею. Кожен Майдан мав свій хід тут. В 91-му році це була пісня «Червона калина». В 2004 році це була пісня «Разом нас багато». Сьогодні ми пропонуємо вам пісню, і я думаю, вона вам сподобається. Ви будете підспівати, і, можливо, вона стане хітом нашого європейського Майдану. Ця пісня про нашу молодь, яка безстрашно саме перша вступила в цю нелегку боротьбу за волю і незалежність дійсну нашої України. Отут, за цих волонтерів, я створив собі перфокал тих молодих хлопців, які ніколи не були на сцені, трусяться. Я кажу, ну все буде красиво, все буде прекрасно, бо сам я не боюсь нічого. В 91-му році я тут виступав, коли був арештований Степан Хмара отут в підземеллі. В 2004 році я тут виступав і співав «Разом нас багато». І зараз пісня називається «Як у стольнім граді». Виспівуйте приспів. Як у стольнім граді Києві великим, України молодь прапор підняла. Прапор той єднає Україну світом і дає надію на краще життя. Хей! Хай живе вільна Україна, хай живуть, б'ють на сполох молоді серця. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть янучари на вічні віки. Нехай згинуть янучари на вічні віки. Хто живе на світі і хто любить волю, свою Україну та її народ. Той сьогодні з нами на цій площі з кров'ю, піднімайся спротив, Україна знов. Хай живе вільна Україна, хай живуть, б'ють на сполох молоді серця. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть янучари на вічні віки. Нехай згинуть янучари на вічні віки. Як беркут проклятий бив нас палицями, як травив нас газом, за чуби тягав. Молоді України катів не благала, про долю України думи їх були. Хей! Хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть молоді серця. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть янучари на вічні віки. Нехай згинуть янучари на вічні віки. Петвокал! В одного з них сьогодні день народження, Володі. Де Володя? Привітаємо його! Здоров'я, наснаги, смілості, завзяття! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Дякую! Молодці! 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 Ну що ж, друзі, і такі таланти також є серед нас. І я думаю, що ми ще багато-багато кого сьогодні запросимо на сцену із власною творчістю. Зараз я прошу депутата Верховної Ради Михайла Балацького. Прошу, пане Михайло, фракція «Свобода». Слава Україні! Шановне товариство, нам тепло чи холодно?
раді, а вони думають, що ми замерзнемо, що він взяв 15 мільярдів Путіна, приїде сюди і далі буде грабувати, а нас поставили на лічильник, щоб наші діти і внуки, і правнуки віддавали потім за нього гроші, за того храма. Шановне товариство, я тут комендантом будинку профспілок, і цілу ніч ми спілкуємося з героями, тому що всі ми сьогодні – це герої України, це люди, а ті наші хлопці, які пострадали, лежать в лікарнях, їм треба сьогодні присвоювати звання Героя України за цей героїзм, а не тим грабіжникам, який найбільше вкрав, отримує зразу зірки героя за те, що найбільші злодії України. І з тим питанням ми розберемося в найближчий час. Я хочу звернутися до вас, оце все, що люди, ви сьогодні спілкуєтеся вашими устами, щоб ви почули, що ви пишете, що ви говорите і що ви хочете. Послухайте, будь ласка, це все рішення, це все ви придумали, це вірші і поеми українського народу. Називається «Народи мій, вставайте, браття, всі до бою, на стрілицарі ведуть, Кличка кулак, потужня зброя, тягне Бог і Яценюк. Народи мій, великий мій, назад дороги вже немає. Сьогодні дивиться на нас весь світ, як правда зло перемагає, як тріснув влади моноліт, як щур в підвалі затаївся,